Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині зафіксували 6 нових випадків коронавірусу. Уряд послабив деякі карантинні обмеження, однак на відвідування парків, скверів, дитячих та спортивних майданчиків табу поки що діє. Кількість поліетиленових пакетів хочуть зменшити, та на думку експертів, законопроєкт однобокий та не вирішує екологічних проблем. Асфальтове покриття у три шари. На Дніпропетровщині готують до введення в експлуатацію нову ділянку Решетилівської траси. І тепер про ці та інші події більш докладно. На Дніпропетровщині зафіксували 6 нових випадків коронавірусу. Захворювання підтвердилися у мешканця Кам'янського та у 5 жителів Першотравенська. Зокрема, COVID-19 виявили у 2 людей з пневмонією, обидва пацієнти в лікарні. 61-річна жінка у стані середньої тяжкості. Наразі на Дніпропетровщині 48 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. 4 людини одужали. На інфекцію тестують всіх, хто контактував з хворими на COVID-19 та пацієнтів із пневмонією. У Першотравенську поліція разом з лікарями встановлює коло осіб, які контактували з хворими на COVID-19. На сьогодні таких понад 500. Це вір'яни, які перебували на навчанні в біблійній школі та попри карантинні обмеження збиралися в церкві. 71 людина вже на самоізоляції. Це жителі Першотравенська, Тернівки, Петропавлівки. Поліція розпочала кримінальне провадження, порушення санітарних правил і норм. У Першотравенську останніми днями виявили 26 випадків коронавірусу. Продовжуємо проводити ПЦР-дослідження тих контактних осіб, які є в місті Першотравенську. Ця робота буде подовжена. Ми спланували знайти нульового постраждалого, який був джерелом збудника інфекції в місті Першотравенську. Аби зупинити розповсюдження хвороби, до Першотравенська обмежили в'їзд та виїзд з нього. Посилили блокпости медичними бригадами, проводять санітарну обробку вулиць, зупинок, прибудинкових територій. Крім того, сьогодні рятувальники дезінфікували вулиці в Павлограді та Тернівці. Для дезінфекції використовують розчин гіпохлориту натрію. Найтяжчих пацієнтів, хворих на COVID-19, готова приймати обласна лікарня імені Мечникова, яка визначена як одна з госпітальних баз в регіоні. Там підготували майже 200 ліжок для хворих на коронавірус. Для хворих на COVID-19 виділили окремі корпуси – терапевтичний та хірургічний. У пологовому будинку є 70 ліжок для пацієнток. Інших породіль тимчасово направлятимуть до 9-ї міської лікарні Дніпра. На території лікарні встановили намет для первинного огляду хворих. Больной доставляється, больного быстренько осматривають, обрабатывають, і спустя несколько минут после заміра температури, после необходимого тестирования, после обработки он идет на госпитализацию. Пошта і служба кур'єрської доставки, будівельні підприємства, магазини, які торгують будматеріалами та хімчистки. Кабмін уточнив перелік об'єктів, які можуть працювати під час карантину. Крім того, кому за 60 можуть не потребувати самоізоляції. Це стосується держслужбовців, депутатів усіх рівнів, військових, працівників підприємств різних сфер. Кабмін також затвердив порядок обов'язкової самоізоляції людей, які перетинають держкордон. А місцевій владі дозволено платити з бюджету за обсервацію людей. Хоча деякі карантинні обмеження уряд і послабив, на відвідування парків, скверів, дитячих та спортивних майданчиків табу поки що не зняли. У громадських місцях, які раніше без маски з'являтися не можна, інакше штраф. Як дніпряни дотримуються вимог, пильно слідкують поліціянти та нацгвардійці. На патрулюванні побували наша знімальна група. Щодня з 9 до 22 години понад сотня нацгвардійців патрулює парки, сквери та прибережні зони Дніпра. Хлопці контролюють, як мешканці дотримуються правил карантину. В кожному парку міста Дніпро несуть службу нацгвардійці. На кожному вході офіційно, де вхід, вихід в парк, знаходяться наші пости, де наші
тих військовослужбовців попереджують громадян про те, що відвідування парків заборонено, що це вимога уряду, що треба утриматись зараз від прогулянок в громадських місцях. Виняток – прогулянки з домашніми улюбленцями. Головна умова – одна людина, одна тварина. Дніпрянка Анна зі своїм собакою виходить на прогулянку парком двічі на день. Каже, карантинні правила знає. Задля власної безпеки вдягає маску та рукавички. От ми вигулюємося в парку з дотриманням усіх норм. У мене є маски, є рукавички, все є. Ошейник є, повідок є. От і ми сам на сам гуляємо. Маска – обов'язковий атрибут у громадському місці. Вдягати її слід у під'їздах, переходах, зупинках, медичних установах, ринках і в тих же парках. Захисний засіб запобігає можливому інфікуванню оточуючих. Проте, схоже, не всі дніпряни це розуміють. Я отак вийшов, я на тренування. Добрий день. Соблюдайте карантин. Пожалуйста, одягайте перчатки. Хорошо, ізвините. Всього хорошого. Крокує забороненою територією і пані Ірина. Проте їй можна, бо працює в акваріумі, що розташований у парку. Та в нацгвардійців до жінки все ж є зауваження. Резинні рукавиці теж з собою потрібно носити. Ну там дві. Надягайте їх краще постійно, для вашого здоров'я. Ще одна обов'язкова карантинна умова – мати при собі документи. Так можна перевірити, чи маєте ви перебувати на самоізоляції або ж в обсервації. А у випадку порушення правил – і покарати. Якщо ми бачимо якісь правопорушення, ми стараємося провести з людьми просто профілактичну бесіду, пояснити їм, що згідно постанови Кабінету міністрів, вони мають дотримуватись карантинних заходів. Тобто будь-які порушення закону в цей особливий період в нашій країні ми маємо попередити. Якщо люди реагують не так, як потрібно, для нас ми викликаємо працівників поліції. Працівники поліції складають адміністративний протокол за порушення карантинних заходів. За порушення правил карантину штраф 18 до 34 тисяч гривень, а може бути і кримінальна відповідальність. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На період карантину надання житлових субсидій не призупиняється. Державну допомогу і на неопалювальний сезон призначать автоматично, тобто без заяв від громадян. Хто у період карантину був звільнений з роботи і зареєструвався у службі зайнятості, житлова субсидія призначається на підставі відповідної заяви. Для розрахунку житлової субсидії зважають на розмір призначеної допомоги з безробіття. На період карантину урядом збільшено соціальні нормативи, на які розраховуються на комунальні послуги, на які розраховується житлова субсидія на 50%. Це водопостачання, водовідведення, газопостачання та електропостачання. Перерахунок за вище зазначені збільшені соціальні нормативи буде проведений у квітні місяці. Продукти для пенсіонерів, малозабезпечених та багатодітних родин. Представники партії «Європейська солідарність» щодня доставляють у різні куточки області кілька сотень харчових наборів. Так допомагають людям в умовах карантину. Про підтримку мешканців – далі в сюжеті. Катерина Петрівна старанно дотримується правил карантину, носить маску та зайвий раз на вулицю не виходить. Аби жінка мала вдома необхідні продукти, депутати Європейської солідарності привезли харчовий набір прямо до порогу. Щоб вам лишній раз із дому не виходити, от вам наборчик. Спасибо. Я думаю, мінімум на тиждень тут питання буде вирішено. Світлана Васильівна, пенсіонерка із Дніпра, також із вдячністю приймає харчі. Тут у мене велика посилочка. Дякую вам. Гречка, ріс, сахар. Ось якраз і не треба йти в магазин. За словами народного депутата України Михайла Забродського, тільки за один день представники Європейської солідарності розвезли у різні куточки області 300 продовольчих наборів. Їх отримали пенсіонери, люди з обмеженими можливостями, багатодітні та малозабезпечені родини. Вже другий тиждень у всеукраїнському масштабі працює ініціатива, яка започаткована фондом Петра Порошенка, яка стосується людей, які в умовах карантинних обмежень не можуть пересуватися, не можуть, наприклад, сходити до крамниці. В рамках цієї програми працюють десятки груп партійних функціонерів, активістів, представників наших двох громадських об'єднань – це «Справа громад» та «Солідарна молодь». Представники місцевих відділень партії «Європейська солідарність». Щоб отримати допомогу, можна реєструватися на сайті v2020.org.ua. Зараз там понад 4 тисячі запитів з різних куточків Дніпропетровщини. Кількість людей, яким необхідна допомога, збільшується. Це продовольчі коробки, в яких крупа, гречка, масла і все таке, що не швидко портиться. Ми передаємо це людям, тим людям, які нуждаються. В основному це пенсіонери. В ближайшому часу
ми будемо роздавати нашими місцевими усиллями депутатського корпусу від Європейської солідарності, будемо роздавати і средства гігієни, які зараз необхідні, це антисептики якісь, може бути маски. Юлія Демченко, Євген Кодинцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі арештували ще трьох підозрюваних у стрільбі на вулиці Титова. Таке рішення виніс Дніпровський апеляційний суд. За клопотанням прокуратури, чоловіки будуть перебувати під вартою наступні 2 місяці без права внесення застави. Ще одного підозрюваного арештували одразу після злочину. Нагадаємо, стрілянина сталася наприкінці лютого на вулиці Титова. Поранили чоловіка і 2 його синів. У той же день поліція організувала спецоперацію, провела 20 обшуків і вилучила 6 авто. Всіх учасникам конфлікту, яких затримали, повідомили про підозру про кримінальний злочин. Однак суд пізніше відпустив їх під домашній арешт. За однією з версій, конфлікт стався через жінку. Убезпечився. У Кривому Розі поліція виявила у 31-річного чоловіка зброю та боєприпаси. Вдома у злочинця знайшли майже 500 набоїв, автомат, холодну зброю та 2 пістолети. Усе направлено на експертизу. По гарячих слідах у Дніпрі патрульні затримали крадіїв кондиціонерів. 2 чоловіків зняли обладнання з будинку та понесли в бік вулиці Помаранчевої. Коли правоохоронці приїхали на місце, крадії кинулися навтюки. Одного з них вдалося затримати, а на проспекті Яворницького невідомі розбили вітрину кіоску і вкрали цигарки. Патрульні обстежили прилеглу територію і помітили підозрілого чоловіка. Його вирішили перевірити. У наплі чоловіка виявили 12 пачок цигарок з цінниками. Кількість поліетиленових пакетів хочуть зменшити. За відповідний законопроєкт депутати вже проголосували у першому читанні. Щоправда, після цього забрали документ на доопрацювання. Фахівці ініціативу законотворців прийняли без оптимізму. Мовляв, вона однобока та не вирішує екологічних проблем. Навпаки, захищає інтерес лише певних виробників. Особливостями законопроєкту цікавилися наші журналісти. Надія підрахувала, що місяця витрачає на поліетиленові пакети не менше 45 гривень. Щоб не платити зайвого, тепер шиє сумки. З різнокольорової бавовни та льону створює стильні аксесуари. Цього разу сумка для продуктів буде червоною, каже, така пасує до її одягу. Вот такой стандарт и вот такой-то 35 на 45 и 32 на 48 есть сумочки. Ну и ручки тоже, ручки короткие, чтобы носить в руках или на плечо носить. Утім, не тільки для себе Надія створює екологічні торбинки. Нещодавно шила їх на замовлення. Молода дівчинка прийшла, я у неї навіть удивилась, просила, зачем молодой девочке екосумочка. І 10 штук вона на подарки таким же молодим, молодежі. Біля торговельних центрів людей з покупками чимало. Переважна більшість складає їх саме у поліетиленові пакети. Утім, є й виключення. Варвара Лукінішна також віддає перевагу екосумкам. А я там дещо багато разів користуюся. А от Сергій купує саме поліетиленові пакети. Каже, екопакунки, що не шкодять екології, дорогі, та й не скрізь вони є. Ціна питання. Просто, ну, этот зелёный пакет, он же дорогой. Ну, це дешево. Те, що поліетиленові пакети користуються у споживачів популярністю, видно неозброєним оком і поза межами міста. На великих полігонах і невеличких смітниках, на деревах та галявинах вони скрізь. Сьогодні кожному із нас прийняти рішення. І що йому важливіше? Лишні, зекономлені якісь гроші? Или сэкономленные расходы на будущее. Про екологічні перспективи замислилися і законотворці. У першому читанні проголосували за законопроект про обмеження пластикових пакетів на території України. Згідно з ним, планують обмежити поширення пластикових пакунків. Щоправда, зараз документ віддали на доопрацювання. Також утверджується порядок учету ежегодного використання на одного чоловіка тонких і сверхтонких пластикових пакетів. І, звісно, вводиться відповідальність за осуществлення розпространення пластикових пакетів в ресторанах і в кафе.
екологи ж заглибилися в ініціативу законотворців та зробили висновок – вирішити проблему не вдасться. Кажуть, заборонити хочуть саме ті пакети, що годяться для переробки. Тонкі ж одноразові планують залишити. Які пакети збираються запретити? Пакети «Майка» з печатью, которые обычно мы берем в супермаркетах у кассы, складируем туда свои продукты и относим их домой. Эти пакеты в среднем имеют толщину 20-25 микрон и отлично подходят для повторной переработки. Почему-то не собираются запрещать самые маленькие, самые тонкие вот эти вот пакетики, которые ненавистно порхают, как бабочки по степям. Запропонований законопроєкт про обмеження пакетів глобально не змінить екологічну ситуацію. Мова має йтися не тільки про пакети, а й взагалі про усю пластикову продукцію, кажуть фахівці. Наразі вона концентрується на полігонах. Як обмежити її кількість, дієвих пропозицій від законотворців поки не надходило. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Асфальтове покриття у три шари. На Дніпропетровщині готують до введення в експлуатацію нову ділянку Решетилівської траси. На фініші – монтаж дорожніх знаків та бар'єрного огородження, освітлення. Дорожники облаштовують зупинки, укріплюють узбіччя. Аби убезпечити людей та тварин, змонтували спеціальні біопереходи. Загальна протяжність нової траси по Дніпропетровщині – понад півсотні кілометрів. Цьогоріч на роботи держава виділила 2 мільярди гривень. Це буде 4-смуговий автобан в об'їзд населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. По ньому із Дніпра до столиці можна буде дістатися напряму. На сьогоднішній день ми дійшли до 19-го кілометра будівництва. Зараз ми знаходимося на нульовій відмітці, откуда все починається. Це границя села Лобойковка, яка укладається в верхній слой дорожної одежди. Після цього наносимо розмітку, наносимо зеленіння. І починаємо вже пускати транспорт, вводимо об'єкт в експлуатацію. Гарантія на роботи 10 років. Роботи виконуються якісно, відповідно до проєктно-кошторисної документації. Будуть з теплом. У Кам'янському централізоване теплопостачання двох районів міняють на електробатареї. Все через технічні проблеми місцевого підприємства, яке донедавна доставляло тепло у квартири кам'янчан. Щоб забезпечити нормальне функціонування нової системи опалення, наразі модернізують електромережі. Роботи на фініші. У Кам'янському завершують модернізацію електромереж у двох районах – БАМ та Соцмісто. Роботи стартували торік. Основне завдання – оновити та збільшити потужність системи. У мікрорайонах триває заміна централізованого теплопостачання на електро. Бо підприємство, яке раніше опалювало квартири кам'янчан, припиняє надавати послугу. Тож зараз фахівці зміцнюють внутрішньобудинкові та зовнішні електромережі, аби вони витримали нове навантаження. Зараз повним ходом в цьому районі ведуться роботи. Ми заплатили обленерго з місцевого бюджету средства, за счет которых они сейчас увеличивают свои внешние сети, модернизируют свои трансформаторные подстанции. И до конца августа обленерго выполнит все необходимые работы для обеспечения безаварийной подачи электроэнергии жителям БАМа і Суцгорода. 56 багатоповерхівок уже готові перейти на електроопалення. Мешканцям додали потужності та підключили розумні лічильники. На черзі – модернізація ще 32 будинків. Після проведення реконструкції сітей ми гарантуємо, що електроенергія буде поставлятися во всі квартири, дома, надіжно і безперебойно. Пільговим категоріям кам'янчан електробатареї встановили безкоштовно. Переваги нової системи теплопостачання встигла оцінити і пані Олена. Каже, все дуже зручно. А головне – економить чималеньку суму сімейного бюджету. Хочу сказати, що після отопительного сезону централізованих теплосетей я завжди виплачувала борги все літо. А на даний момент ці суми супер просто. Тобто я за електроотоплення плачу 3 рази, десь в 4 рази, навіть іноді буває менше, ніж було це. У захваті від електроопалення й пані Вікторія. Говорить, щоб у квартирі нарешті стало тепло, їй вистачило 3 електробатарей. В кімнаті тепло, тільки докупила собі регулятор термічний, накрутила ту температуру, яка мені необхідна. У мене дитина, треба, щоб тепло було зимою, не мерз. Уроки сел робити, і ноги тепло, і тілу тепло. Удобно. Очень нравится мне. Кам'янчанам, які не зможуть самотужки встановити індивідуальне опалення, допоможуть коштом місцевого бюджету. Для тих жителів, у яких не буде можливості за свій счет встановити індивідуальне отоплення, ми окажемо підтримку з місцевого бюджету і зможемо передати їм на определенний срок в оренду також
электроотопительные приборы для того, чтобы они могли отапливать свои квартиры. Алена Ветрова, Артур Абазян, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Для медиків співатиме Леді Гага. Всесвітня організація охорони здоров'я організовує онлайн-концерт зірок світової естради. Концерт під назвою «Єдиний світ разом вдома» на підтримку лікарів, які по всьому світу борються з пандемією COVID-19. Крім Леді Гаги, виступатимуть Елтон Джон, Пол Маккартні, Стіві Вандер, Кріс Мартін, Девід Бекхем. Пряма трансляція концерту буде доступна 19 квітня о 3-й ночі за київським часом. На YouTube, Instagram та інших платформах. Такою була остання інформація випуску. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з відкритим і на все добре.